you would say film які ага. показували по РТ, НТВ і так далі. І Я його вот спеціально подивився, що цей тип мені скинув. Як убить себе собі Там розповідається, що русською. жили русские. Жили ага. собі русские пахали землю условно. Жил один народ, одна імперія. І от ага. а -а -а. в початку 20 віка австрійці пустили корні української ідеї. І ці предателі предатели, почали начали себе вбивати русских і стали українцями. А на самом деле это все было сделано для того, чтобы развалилось. Российская империя огромное, величие, великое могуча Росія. Знаешь, что они еще дают слова Отто фон Бисмарка канцлера Германской империи. Ну ні, ну я не пам'ятаю, що це фейкує, може це і правда. Там є якась цитата, яку вони постійно цитують. Він і що казав, вже тридцять треба... раз довели, що це не було ну, такої фрази. Ну може. Письма. Я щас, mm -hmm. ну я щас не буду братися за достовірність, але може бути що так сказано. Тому що ну розуміючи контекст, і бісмарк він теж мог сказати в контексті певному, а використати так, що типу Росія. Uh, типу українці придумані, щоб розвалити Росію. Типу в такому плані. Uh -huh. Та навіть якщо так, це офігенно. Я, ну, типа, щось не да. які Ми Вигадані, вигадані для того, щоб в австрійському генштабі. Це треба вже футболки такі робити. Типа вигадані да. в австрійському генштабі. Тис пробірок виведений прямо. Ми продовжуємо вивчати імперії, в складі яких були сучасні території України сьогодні, на денному Австро-угорська імперія. Євген, слово тобі. Що таке Австро-Угорська імперія і яке відношення Україна має до цієї імперії? Ну, має велике відношення, тому що достатньо велика територія України знаходилася в складі якраз цієї імперії. До речі, примітно те, що за, скажімо, Її існування, те, що прапор ми зараз бачимо, Австро-Угорщини, власне, самостійно себе вона імперією не називала, і цей складно навіть і імперією було назвати, як би сказати, от фактично, тому що ця держава була по факту федеративною. Ну, ми пізніше про це поговоримо. І наші території заходу, Галичина і Закарпаття знаходилися принаймні з кінця XVIII століття після розділу Речі Посполитої, а Закарпаття взагалі ще раніше знаходилося в складі. Якраз уже Угорського Королівства Австрійської імперії, то ця територія розвивалася до початку ХХ століття, до 1918 року в складі цієї держави. І тому запитання логічне, чому Україна різна, чому українці по менталітету різні? Бо ну, в першу чергу це нормально для Європи і для будь-якої країни в світі, тому що лише маленька країна може бути, мати населення, яке буде однакове. За своєю ментальністю, за своїми вподобаннями культурними, там, знаєш, в кухні навіть. І тим паче, що Україна має велику чесну територію, 600 тисяч квадратних кілометрів, до речі, трішечки більше мала якраз територія Австрогорської імперії. Понад 600 тисяч квадратних кілометрів. Тобто розміри якби, сучасної України, але де ж проживало офіційно прийнятих 11 націй, так народів було більше, звичайно, але 11 націй, де існувало навіть 11 офіційних мов. Ну, тільки представить. І часто ще називають Австро-Угорщину як таку собі не те, що альтернативу, а те, що передувало Європейському Союзу. Бо в Австро-Угорщині навіть там були ідеї по створенню Сполучених Штатів Великої Австрії або Сполучених Штатів Європи. Вони такі мали називатися Сполучені Штати Європи. Ну, в Великої Австрії. Першу чергу, це, це Європи. Сполучені вже... Штати мало бути прямо офіційним. Так так, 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 сполучення, або ну з'єднані, ми можемо перекласти. так. Ем, ну, Це був проєкт майбутнього. Чому він був? Тому що це була багатонаціональна імперія. Це дійсно треба розуміти. Це унікальна імперія, якщо так казати. І знову ж таки, це імперія, то ще передувала Австро-Угорщині. Бо ми кажемо, Австро-Угорщина. Але в нашому уявленні ми чомусь Угорщину трішки відкидаємо на задній план. І ми чуємо лише Австро-Угорщина, австро, австро угорська імперія, але роль якби Угорщини ми і не знаємо. Чому конкретно? взагалі Австро-Угорщина? Якщо чому? ти кажеш 11 вот. націй, 11 мов, чому там не Австро-Угорщина, австро Італія, Украї... там щось Прусія. Да, О, так. Чи, чи, що це угорці вибрали місце в назві? Яким чином? Ось на цьому прапорі це прапор австро угорської вже держави. І ми бачимо два герби. Як би сказати, герб ми бачимо австрійський і герб угорський. Над ними корони. Оце корона, яка ліворуч, це корона імператорська австрійська корона, яка була виготовлена ще в Прагі на початку 17 століття, і була короною імператорів священної Римської імперії. Я зараз вас, шановні слухачі, заплутаю цими імперіями, але це. Середньовічні держави. Держави в середньовіччі, це по факту були ну, в переважній більшості власності, приватні власності монарших осіб. І там були корони, які символізували цю владу на цими землями. Не було громадян, а були піддані, які служили, якщо служить державі, терево не служать монарху. От. А це у нас корона святого Іштвана або святого Стефана. Це угорська корона. Це король, який. Перший коронований король Угочі на початку 11 століття. Він почитається так, як у нас Володимир Великий. До речі, у нас герб це персональний знак Володимира Великого, а це корона святого Іства Ісфана, якраз Стефана. І ось до цього з'єднання ми бачимо австро державу, два герби. Це означає, що там існують дві суверенні держави всередині. І ця держава постала в 1867 році, як би там не звучало, але через вперство, через. Скажімо так, розвиток м, такої доволі потужної національної ідентичності угорців. Євген, я був в місті Мукачево, mm -hmm. о, замок Паланок. І пам'ятаю, ти згадав про корона корону. Святого. Тут, в Мукачівському замку, з 11 грудня 1805 року по 6 березня 1806 року знаходилась угорська свята корона, яку зберігали від наполонівської навали. Mm -hmm. Це саме та корона? Ці, о, та, та. Це повинна бути вона. Ну, корона святого Стефана. Рік пробула. У нас в Україні, в Мукачево, в замку На ну, території так, України сучасної тоді це було в складі якраз угорського королівства, угорської ну корони. То була австрійська вже імперія в 1804 вісімсот Так як Наполеон Бонапарт коронувався, то герцог австрійський. Ерзерц Австрійський теж коронувався на австрійського імператора. Знову ж таки, тут є плутанина. Я хочу зараз трішечки пояснити, ага. держава, про яку ми зараз будемо говорити, це Австро-угорська держава, яка з'явилася після так званого Австро-Угорського компромісу 1867 року. року. Оце 1867 рік до 1918 існує ця держава. Це держава двох держав Австрії і Угорщини. Якщо, грубо кажучи. Австрійської імперії і Угорського королівства це дві держави, які в себе мали два різних війська, дві різну адміністрацію, різна мова юридична, різне право, різна політика. Вони були суверенними. Суверенність означає, що ти повноцінно управляєш територіями, які тобі належать, всередині. А незалежність це коли ти суб'єкт міжнародного права. Всіх держав було спільне лише. Міністерство оборони, як би сказати, це для спільної армії, бо була армія Австрійська, армія Угорська, спільна армія була. Міністерство закордонних справ було спільним, і монарх був спільний був імператор австрійський, і він же ж водночас король угорський. Але держава не була Австро-Угорська імперія, тому що Угорщина не була імперією. Але по факту ми можемо сказати, що це імперія, тому що один монарх монахсім управляє. До того моменту, з 1804 року, з'являється Австрійська імперія, яка існує до 1867-го і всередині існує до 1918. -го. Уже трішки складно. Але це розуміння центру Європи і германського світу, тому що самого середньовіччя існувала така. Одна із римських імперій, яка називалася себе або Священна Римська імперія германської нації. Це, по факту, германський такий витвір. Деякий час столиця була навіть в Празі. Карл Великий це був імператором священної Римської імперії, він наполовину був Чехом, Їм чехом дуже його а, шанують. І ця держава існувала до того моменту, поки Наполеон Бонапарт не розпустив її. А корона священ... імператора Священної Римської імперії належала австрійському герцогу, Ерцгерцогу, якраз. І тут Франц II вирішив, щоб залишити собі імператорську корону, він робить так, що прок... ну, де прокламація вже Австрійської імперії. Бо до того він був імператором Священної Римської імперії. Ну, після того, як Наполеон а, як би сказати, Розпустив, то він залишив, ну, строив Корину якраз Австрійської імперії. І вона існує. І тут цікаво те, що в середині 19 століття, от що треба розуміти, чому з'явилася ця держава така на компромісній основі. Чому вона вона дійсно. ну, от Уявіть, Італь, Італійці є в складі цієї держави там тірольці там і так далі. Є українці, є румуни, чехи, серби, хорвати. Я от можу зачитати есть... станом на 1910 рік у Австро-Угорщині проживало 51 мільйон-223 особи. Серед національних груп найбільше численними були австрійські німці 23,5 з половиною та угорці 19 з половиною. Разом вони налічували 43% населення. За ними йшли слов'яни 47%, що ділилися на чехів. Майже 20 поляків, майже 10 українців під самоназвою Русини, вісім хорватів там і так, далі, і так далі. Ну, чехи може там записали ще Словаків, бо чехів може трішки менше було, але це третє про те, що більше... слов'яни 47% да, всі так, разом. Так, щоб ти розумів, половина, половина. половина армії, якраз австро-угорської, це слов'яни. І коли була Перша світова війна, і, наприклад, там в Україні були полонені якраз Австрогорської армії, ну, скажімо, Австр... австрійської, хай буде, то це половина із них були слов'яни, це були чехи, це були навіть українці, які були потім в таборах, інтернованих якраз а, тут. Ну, от Євген Коновалець біля Царицину відбував свій, а, якраз коли його. В полон взяли в битві Першої світової війни. Тобто, от так от воно й було. І тут треба сказати, що середина 19 століття, коли була так звана весна народів, народи повстають, створюються там республіки більше. От влада монарших осіб, вона вже під питанням. Тут ідуть такі, от, знаєш, не то, що започаткування, да, а розвиток саме нації іде. Нації от італійці підіймаються, починає там у них теж там 1848 році на півночі були такі повстання проти австрійців, якраз бо австрійці панували над північну Італії ще довгий період, над Венецю, над Міланом і. 1648 році угорці повстають проти Австрійської імперії, якої в складі вони були. Вони повстають, звичайно, за що? За свою власну державу. Угорщина на той момент була такою, такою землею, де, от уяви, у них ще на кінець XVIII століття офіційна мова для е, ну, юридична мова, документації і так далі. Це Латина. В Угорщині. <флк> в Угорщині. Латина. До сих пір Латина. І Мова армії, звичайно, мова престижна, мова бізнес. мова все це була німецька. Тобто, якби утиски були в угорській мові. Але тут кажучи, те, що пішов такий от розвиток, і демографічно, і компактно, і найголовніше те, що. Майже все населення і дворянство, в першу чергу, шляхетство Угорське, воно було консолідованим, і це дало можливість повстати проти Австрійської імперії. Лаяш Косуд це один із національних героїв якраз Угорщини. Якщо хтось буде Угорщині, це і, є і вулиці, її і почали. І що площі. ти маєш на увазі під повстанням? Це військове повстання Це було військове там, мітинг, повстання, організовано дворянами, організовано елітою Угорською, яке захотіло свою власну державу. Отак от, от. І воювало воно проти Австрії, і воювало воно доволі таки успішно. Австрія майже. Відмовилася, не як відмовилася, майже втратила Угорщину. Це величезний шмат землі, який вона контролювала. Але на допомогу Австрії прийшла Росія. Прийшла Російська імперія, Всеросійська імперія. І знаєш, теж парадокс, який є, що генералом, який подавляв усміряв Угорщину, це був наш земляк українець Полтави, Іван Паскевич, який був якраз генералом цього експедиційного корпусу, які просто подавили в крові це повстання. Не любив Мадярів щодо того, як це стало мейнстрімом. Ну, да? Це імператорське військо, яке в імперії він служить імперії. І це дійсно так: Вихідець з Полтави, якраз козацько-старшинської родини, і подавилося повстання в крові. Але все ж таки. Австрійський імператор повинен був бути рахуватися з цим, уже скажімо так, з цією угорською національною ідентичністю. І впродовж 50-60-х років були ідеї, все ж таки ідеї якось імперію переформатувати. І більше в того, імперію австрійську імперію, як вона тоді називалася, її почали рвати із середини, точніше трішечки зовні. Це, наприклад, італійський національний рух. Італійці почали створювати свою державу в 50 х 60-х роках, ну більш в 60-х вже роках, в 1860-й, якраз під егідою Пімонта, під егідою Туріна, під егідою Сердинського королівства, як вона тоді називалося, йде об'єднання Італії вогнем і мечем. Ну переважно. І тут була війна за незалежність Італії, як вони самі називають Італійці. За підтримкою Франції на той момент, і вона була виграна. Австрійці відмовилися від півночі Італії, вони якби се втратили північ Італії, а пізніше пізніше почали воювати проти Прусії. І це цікаво. Австрійський імператор, ну якби Австрія, ми кажемо, да, це німці. Але як ти вже порахував, на початку ХХ століття це половина слов'ян, які там живуть, і армія слов'янська. І ця от імперія вона була об'єднана лише монаршими особами по факту. Габсбургами, як ми їх знаємо. Це так е цікаво шукати е українців е за походженням в різних імперіях. Того часу, е я, коли готувався до випуску, знайшов людину, яка походженням з українців Австро-Угорської імперії я ніколи в житті б не подумав, що у цієї людини є українське коріння. Е е ніколи не вгадаєш: 3-4 Зігмунд Фройд. Серйозно? Зігмунд Фройд має українське походження. Я тобі навіть зараз зачитаю частину його біографії. Це недовго треба гуглити. Можна просто вбити Фройд українець. І от невеличка його біографія, вирізка. Зігмунд народився 6 травня 1856 року у місті Фрайбург в Австро-Угорщині. Сьогодні це місто називається Пршибор і входить до складу Чеської Республіки. Зростав він у єврейській сім'ї Якуба Фрейда та Амалії Натансон. Батьки були родом з України. За офіційною інформацією, батько Зігмонта народився у Тисмениці Івано-Франківської області, а мама у місті Броди, що на Львівщині. Здавалося б, всім відомий психоаналітик, Зігмонд Фройд і той українець. А про що говорить цей факт? Цей факт говорить про те, що в Україні потужна і незламна школа психологів і психотерапевтів. Сучасні українські спеціалісти вже чекають вас для того, щоб допомогти вам з ментальними проблемами, як методом Фройда психоаналізом, так і через КПТ знайти. Якісних психологів і психотерапевтів можна на платформі наших друзів по пошуку психологів і психотерапевтів. Розмова розмова дуже якісний сервіс. Вони уважно перевіряють кваліфікацію спеціалістів, оголошення яких розміщують на своїй платформі. Від 500 гривень ви можете вже знайти собі спеціаліста і спробувати провести першу сесію. А на першу сесію від нашого подкасту вам знижка за промокодом, який ви бачите на екрані, 20%. Не ігноруйте проблеми з ментальним здоров'ям і вирішуйте їх. Разом з нашими друзями розмова. Австро-Угорській імперії е, була династія Габсбургів. Ну, Розкажи, будь ласка, поясни, що це за династія. Деталі, будь ласка. Ну, династія це походить самого середньовіччя за 11 століття з території сучасної Швейцарії. Є таке містечко ще Габсбург, яке було засновано там на річці, і от Габсбург, якраз звідси, від родового гнізда а потім походить прізвище. Щоб ти розумів, ця, цей рід, ці правителі, ця династія управляла багатьма країнами Європи і взагалі навіть і світу, був такий Карл V Габсбург, який був імператором іспанським, який був королем, королем Іспанії, який був королем Німеччини. Який казав, що над його державою сонце не заходить. А дійсно так. Mm -hmm. Тому що в цей момент і колонізація Америки піходить, а в цей момент там і Філіппіни вже належали, якраз Іспанії, і плюс його брат сидів в Австрії, Ерцгерцог Австрії, і австрійські володіння були, наприклад, також на території сучасних Нідерландів. І потім, якщо взагалі брати карту на хай 16 століття, якими державами правили Габсбурги, то ми подивимося, це буде пів Європи. Міланське герцогство, Австрії, Австрія, Угорщина, територія Нідерландів, там, територія колишньої Бургундії там займана ними Чехія, Сілезія, там це території, які належали Габсбургам. І ця династія, вона по чоловічій лінії угасла в кінці XVIII століття. Але все ж таки потім вона жила в жіночій і вже із роду лотарихських. Так все-таки пішло, що вони взяли прізвище теж Габсбурги, і, в принципі, габсбурги такі, як така правляча родина, рід жила до початку, управляла до початку, 18, до, початку хотів сказати, до 18 року 20 століття, в 1918 році. Я би ще сказав, що до цього моменту от, габсбурги це рід, який управляв. Тобто це із самого середньовіччя, де влада від Бога раз і де Служать монархам. І от, наприклад, зрозуміти, чому утворилася Австрогорська імперія, чому вони повинні були ділитися владою з угорцями, з угорським національним рухом. От навіщо? Да? От, ділитися з ними. Ми ж це все завоювали, це наше. Да? Річ в тому, що Австрія становилася вже слабкішою, і вона не могла витримати національні рухи раз. Я вже казав, що Італія. Італія об'єднувалася вже. 50, вона вже почала з кінця 40-х, але 50-ті-60-ті роки, коли припадає цей період об'єднання Італії. Він за незалежність проти австрійців, потім проти іспанців. А в цей момент і хто буде начальником над Німеччиною, німецькими землями? Хто буде головний? Тому що, тому, що там на той момент. Після 1804 року Наполеон там розпустився ще Римську імперію, яка доживала свої роки, де вже номінально, як мовно, вона так існувала. Потужною державою становиться Прусія. Прусія, яка. Східна Прусія, Брандебург об'єднується, під однією назвою Прусія зі столицею в Берліні, історична земля Брандебург. І вже ця Прусія сильна держава, вона конкурує з Австрією, і вона має проєкт не священної Римської імперії, вона має не проєкт зі слов'янами, вона має проєкт не багатонаціональної якоїсь імперії, а вона має проєкт Німеччини, вона має проєкт Германської імперії. А можна мені коротко, будь ласка, щоб ми не зациклювалися, але проговорили Прусія це що? Я завжди з дитинства грав ці комп'ютерні стратегії ігри, Там була Прусія, Прусія але зараз. Її не... Це що за народність, це що за території взагалі? Сама назва Прусія і Пруси це назва балтійських племен язичників. Коли прийшли туди в, 12, ні, в 13 му столітті колонізатори з німецьких земель, які ми знаємо, як Тевтонський орден або німецький орден, які прийшли, створили свою державу, держава Тевтонський Орден. Величезна фортеця у них Мар'янбург, Мальбург. Місто Святої Марії, скажімо так, це зараз сучасна Польща. І вони несли слово Боже, як би сказати, вогнем і мечем. І так вийшло, що в майбутньому, ці німці, які прийшли, взяли собі назву. Того народу, які вони покорили, і по факту асимілювали і знищили. Це mm -hmm. пруси. І назва пішла прусія, і вони почали себе назвати прусами. Ну, по факту, це етнографічна група німців, балтійських німців, ще їх так називають, які там от існували. І в майбутньому, коли вже річ Посполита існувала там от на 17 століття. Ще в 16 столітті, коли вже була повержений Тевтонський орден був повержений якраз польськими і литовськими військами, то поступово, поступово якраз Тевтонський орден змінився, він став на, я не пам'ятаю, це князівство було, чи як курфюство. Курфюство, мабуть, було Курляндія і було Пруссія якраз. І ця частина Прусів залишилася в Речі Посполити, Їх ще називають королевські Пруси, столиця була в місті Кьоніксберг. Коніксберг це зараз Калінінград. Там, де народився Іммануїл Кант, видатний філософ, угу. де все своє життя там. Прямо королівські пруси, так. Королівські пруси, да. Трішки. Побільше, а, пруси королівські, це, це польською мовою. Це як кривітки, знаєш, є звичайні, є королівські. Королівські це ті, що побільше. А це ти побільше пруси. Такі. Ніколи не задумався, чому тарганів називали Прусаками маленьких. Ні. Прусак. Але це ж ну, те ж саме. Ну, я не знаю, мені кажеться, це, це тлумачення від того від Російської імперії, бо пруть як пруси, як прусаки. Тобто mm -hmm. мілітаризм прусський. І ця держава потім, через династичні там певні такі от шлюби, з Брандебургом. Це теж інша німецька держава зі столицею в Берліні. І в майбутньому це все об'єдналося в одне єдине, яке називалось Пруся. І держава Пруся, її королівство, воно виходить уже там, ну, за Фрідріха ІІ, звичайно. Але після наполеонівських війн, після того, як Пруся становиться од із тих держав, яка перемогла Наполеона, вона бере собі достатньо велику частину сучасної Польщі, і вона розвивається. І далі вона конкурує з Австрією. І вона конкурує за проект, ну як національний німецький проект, німецькі, германські землі. А Австрія хоче і слов'янські, і угорські землі, і головою бути над німецькими. Бо традиційно ерцгерцоги австрійські були імператорами Священної Римської імперії. Вот. І тут, звичайно, ця війна була між Пруссією і Австрією. І... Австрія зазнала поразки. В 66-му році. Зазнала поразки і втратила 40%. За рік Силезії. до створення Австро-Угорщини. В 67-му створена Австро-Угорщина, В 66-му да, да. за рік. Тобто за за рік, поразка. рік да. А ще раніше вона зазнала поразки від майбутньої Італії. Ну, в Італія, яка об'єднується, скажімо так. І в даному випадку оці поразки військові, ізоляція дипломатична, тому що Австрія себе не дуже так. Скажем, логічно себе вела. У неї був союзник Росії, якому вона була потім, як би сказати, не союзницею. Там була Кримська війна, де Австрія була нейтральною, такою, не могла вирішити, що. Хоча, власне, російський імператор Ніколай I, пославши якраз Івана Паскевича, в принципі, дав можливість Францу Ферді... Франц Йосіфу Йосифу стати імператором. До речі, ти являєш, право, в 67 чи 68 років. Скільки? Так, да, з 1800. А, Скільки це, 40... з... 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 з трьох років він. З 18. З 18? Ну, це... Це... Лукашенко да. то касни. І такою. тому вважається, що от Австрія це була стабільність. І власне, що монарх довго так жив, це теж давало те, Стабільна. що Австрія живе. Чиста, Вона... да, Чиста Пламбір по 5 копійок. Ну, може дуже справедливо, але в принципі, ну це не була одна з найгірших держав, але не одна з найкращих, звичайно, держав. Якщо ми про габсбургів згадали, давай згадаємо про нашого слона Вільгельма Габсбурга. Ох, Ну це вже трішки у далі нас є окремий наш випуск та... про це. Да, але ну так. це слоняра. Це наш український слоняра, тому що Габсбурги, а, на кінець. Скажімо так, на початок ХХ століття багато стали такими полонофілами, тобто любили Польщу. Бо треба розуміти, що оцей компроміс, який утворився австро-угорський, тобто було два понівних народи австрійці і угорці. Але Чехи були обмежені. Такі кажуть: Ну, альо, давайте, ми теж хочемо. Поляки, в принципі, але поляків було мало чисельно, і вони з'являлися в, в королівстві Галичина Лодомеряя. До речі, королівство Голичне Лодомиря це держава, яка існувала в складі Австро-Угорської держави, але корона належала дній тій самій людині. Францу Йосифу, імператором австрійському, королю Угорському, він же король якби, Галицький і Володимирський. От. І цей наш Слоняра, про якого ти пригадав, по-перше, це, це цікавий український поет під псевдонімом Василь Вишиваний. Який збірку віршів опублікував в відні 1920 році? Минають дні, це цікаво. Раджу їх почитати, почитати, щоб зрозуміти цю душу. А так це наполовину стріц наполовину половину бо мама ти була з італійської родини. Він знав італійську мову, також там, німецьку мову, і він політично заявив про себе як про українця. Ну, якщо ніхто ніколи не чув, виявляєте, австрієць з імператорської родини. Так, да, він не був з тієї гілки, де мав право повноцінно управляти, але він був ерцгерцогом, він був архікнязем. Це один із того роду, який управляв цією державою. Його батько міг бути претендентом на створення королівства польського, і власне цю корону міг отримати би його батько. І Він був полонофілом. Вони любили польську еліту. Вони, скажімо так, ставилися до неї з такою повагою. До речі, ця ставка на польську еліту в королівстві Галичини Лодомерія, це ну сучасна Галичина і Краківщина, частина Малопольщі, була ставка саме на польську еліту, а не на українську. Українці були переважно якраз селянами і священниками на той момент. А Вільгельм сказав: я українець, він створив українські січові стрільці, він а, мав свій свій легіон, він відстоював Україну, він казав українським воякам, які були на фронті, і Першосвітовий каже, а вони записувалися в в поляки. Він каже, які ви поляки? Ви ж українці? Чому ви соромитесь? Якщо я, Габсбург, називаю себе українцем, то чому ви? Не можете це зробити. І помер в Лукянівці, тому що після Другої світової війни, ну це був зоною окупації радянських да. військ. Вони його дістали в Лукянівку, і там десь його закопали під якимсь парканом, просто як, я не знаю, як якусь собаку дворнягу. Хто останній Габсбург? Ну, останній Габсбург на троні це Карл І. Карл І це імператор. Молодий на той момент. Бо, якщо не помиляюся, було 27 років, коли він взяв якраз цей ага. тягар, це в 1916 році. Бо до того моменту жив його Боже. Ну це виходить він йому двоюродний племінник. Це двоюродний дід його був, Франц Йосіф, який правив якраз у це 68 років. Франц Йосиф прийшов до престолу, як би це не було, але для Габсбургів це було ганебно, тому що вони прийшли. Він прийшов в той момент, коли російська армія була там, яка потопила в крові угорське повстання. Ну, він це саме за всіх срок Так, да, До речі, По факту, 6-7 він, років. Ця от людина, Франц Йосіф, він був доволі консервативним. От, але все ж таки, людиною прагматичною, яка намагалася от, отримати свою. Цю державу, хоча його описують як консервативний, він не дуже любив технологічні прогреси, оці нові, які на кінець 19 століття були, типу телеграфи там і так далі. Дід був, Да, да? Дєд. Ну, Якщо ви подивитеся на його саме фотографії і е, картини на початку 20 століття, це Дід. Але ще, ну ти кажеш, хто останній Габсбург? Тут. Більше я б сказав би, про саму от державу. Ми ще забули сказати, що державу, якби не неофіційна, неофіційна, я не пам'ятаю, хтось назвав її ще Каканія. Вам цікава, така назва: Каканія. Каканія. Дунайська монархія. Чому Каканія? Тому що вона була Кайзерліш Кенігліш якась так повинно uh -huh. звучати. Да. Кайзерівська цісарська. І королівська кайзеровська це має на увазі те, що під власне власне відню. Uh -huh. Тому що після компромісу 1867 року, коли австрійський імператор, двір самостійно сказали угорцям: давайте ми з вами домовимося, зробимо так: у вас буде своя держава, вона суверенна, ваші закони повністю всередині, ваші парламенти, але, звичайно, монархом. Хто буде угорським? Той же самий імператор австрійський. І от Кайзерліх Кьонегліх. Писалося абревіатурі Кака. Каканія Кей, Капа, я не знаю, як сказать, да, Ілі Кук. УНД. І це хтось назвав її, типу, країна Каканія. Не ту країну Каканія, назвав. <Daha hyped> ну бачиш, як тут мило. Каканія. <31 str -sea> <membrot> і звучить, як, як латину як. І ще називали Дунайська монархія. Але ця держава була поділена на дві великі частини, яку неформально називали цислейтані і Транслейтанія. Це вздовж річки Лейта. Цислійтанія це те, що. Було під власне, Відню. Сюди входили в склад українські землі, як Галичина, наприклад, і Буковина. і Тіроль входив, там Чехія входила так. А Транслейтанія, те, що за річкою Лейта, це те, що було під контролем Будапешту. До речі, за часів Австро-Угорської імперії, Будапешт став одним із найбільших міст, і навіть в кінці 19 століття, власне, в Будапешті відкрилось перше континентальне метро в Європі. Щоб ти розумів, це під час якраз австро угорської імперії. Будапешт був одним з най таких красивіших імперських міст. До речі, якщо хтось будував, буд, буд, будував. якщо хтось будував будував митр в Будапешті, якщо хтось був в Будапешті, буде в Будапешті, від нього віє таким, знаєш, імперськістю цього міста. Це проспекти. Це великі будинки, і видно, що місто масове якраз розбудовувалося це в другій половині 19 століття, на початку 20 століття. Величезний парламент в неготичному стилі. Це щось унікальне. Королівський палац на іншому боці. Видно місто, де на Дунаї стоїть. Воно звичайно імітувало що відень. А відень цей момент це найбільше місто континентальної Європи, тому що тоді найбільшим повинно було бути Лондон. Це взагалі світова була столиця. А от в континенті Європи був відень. Вінний це найбільше було міст. І от в Будапешті, уявляєш, відкривається перше метро після Лондонського. Це, власне, в Будапешті було. Давай приділимо увагу саме українським землям в Австро-Угорщини, Ще раз проговоримо, що це були за території, і взагалі як там до русинів, до українців ставилися. Бо я так, ну там щось поки готувався, знову ж таки, зрозумів, що чуть не. Найнеосвідченіша нація, найбідніша нація, найбідніші території це були саме наші українські території в складі цієї імперії. Чи ну, правда це, чи ні? Ну це правда, що вони одні з найбідніших. Е, найбідніші, точно я це сказати не можу, бо тут можуть бути ще землі, якраз е, Трансильванія, наприклад, де mm -hmm. населена Молдова. ой, Молдова, ну але це теж населена Волохами, населена румунами. Як би сказати, бо потім вже ще утворилося ще Румунське королівство. І це теж може бути однією землі. Але все ж таки українські землі вони були більш обширніші, вони більш були аграрними і, ймовірно, так. І це були навіть сталі землі, це східні землі. І, до речі, для, ну, наприклад, угорської еліти, для австрійської еліти. На там ті там 70-ті роки, то українські землі це були якимись дальними екзотичними щось, ну умовно екзотичними. Я кажу, звичайно, тобто те, що якесь таке от далеке, подалі від них, а там живуть ці отрусини. Насправді вони в цю провінцію, цю землю, яка називалася офіційно з кінця 18 століття Королівство Галичини і Володимирі або Владимиріє, Тобто, це було королівство. І, звичайно, це королівство було створене, і королем був той час. А, австрійський герцог. А ну, можеш пояснити, чому правда. Володимирі? Галичини зрозуміло, чому Володимирія? Володимирське князівство земля Володимирія. Ну, Володимирія це ми як від Латини йдемо, ага. а німецьке там Лодомерін було. А, можеш мені пояснити, чому Королівство Галичини та Володимирії, але Буковина Герцогство? Ну, тому що ранг менший. Герцогство це як типу районний центр, е... да? ну, а королівство ну, це, це, це власний... як обласний. Ну, дивися, це щось логіка, в принципі, може бути такою. Але насправді це ранги держав. Це ранги насправді середньовічних держав, це титулатура йде від монархів. Хоча, я ж кажу, не було не герцога, не було короля саме як окремого. Це, було, це була область, це була коронна земля, яка належала імператору. У нього був там намісник, президент, наприклад. Чому герцогство? Тому що воно не існувало навіть корони. Бо дивися, в Австро-Угорській державі існувала корона Святого Вацлава. Це Богемія, корона святого е, Стефана, Іштвана це Угорщина. Існувало королівство не королівство, а імператорська австрійська корона. І існувала корона якраз галичини Ледомерії, тому що ця корона існувала раніше. Русь була коронована за Данила Романовича. Потім угорські королі теж претендували, була корона Галицька навіть. І тому вони на основі цієї, вони і створили якраз королівство. Якщо б такого в минулому не було, навряд чи вони б створили. Можливо, те б вже було якесь герцогство. Щодо оцих українських земель, треба поділити на три частини. Перша, це Галичина, ну, Галичина, назвемо її Галичина, Галичина. Бо її так і називали: Галіціян, Галичина просто от одним словом. Офіційно, назву короліса Галичини, Володимирі або Володимирі, якась замінялась просто на Галичину. І Галичина була великою, яка поділялась на дві частини: східня і західна. Західна це зі в Кракові. До речі, Краків до того моменту ще після Наполеона був вільне місто Краків, поки його остаточно не акціонували, не приєднали до Галичини. І, а східна Галичина це зі столицею Львові. Це потім українські землі. На заході поляки, на сході українці. Але в містах, але еліта, яка управляла. Цим королівством це була польсь, польська шляхта, переважна. Польська польська. Абсолютно дзеркальна ну, ситуація на, на Дніпрянській Україні, да? коли в селі тотальна українська культура українці керівні органи займають вже. Ну, Навіть українці, але російськомовні. Ну тут, розумієш, ну, все-таки не, не те, да? Не зовсім так, так. Тому що в Російській імперії ем, в ще, ну, хай буде в другій половині 19 століття. Ти не позбавляєшся своєї малоросійської ідентичності, і ти в той же час сам в той момент ти руський, тому що була триєдина концепція. І тобі це не, угу. ну, не заважало бути малоросом і вдома розмовляти малоросійською мовою, але панівна культура, звичайно, була якби великоросійська, оця от мова, яку приймали за русский язик. Все ж таки австрія галичина і відрізнялася ще по віросповіданню. Це були переважно католики, які управляли якраз шляхта католицька. Це, може бути навіть з Польщі родини були католицькі. У нас на Дніпрянщині це залишалось православні, бо православ об'єднує всі ці три гілки в лапках руського народу. І все ж таки ти міг дослужитися Уди завгодно, а, а там систематично, як би сказати, це я правильно розумію, що на Дніпранській Україні е, там еліта формувалася місцева все одно з етнічних українців, так. які залишають так. свою малоросійську ідентичність в побуті і вдома. А на загал вони обирають цю великоросійську ідентичність. Ну вони ана служать а, да, а на території, які. яка була під Австро-Угорської імперії, керівні посади, все таки займали етнічні там поляки, переважно так, так. і ну переважно поляки, звичайно, німці, але поляки, і ця вже земля вбачалося якраз відним, як би сказати, для польської еліти. Так, да, і от е, інша земля, виділена із Галичини в середині 19 століття, це Буковина. Буковина зі столиці в Чернівці. До речі, Чернівці, я вважаю, це заповідник австро-угорської архітектури, бо габсбургської архітектури. Один з неоцінених це... з неоцінених міст України. Це неймовірно класне, красиве місто, а більше того, це реально музей під відкритим небом габсбургської архітектури. Вулиця Кобилянської, театр Єврейський і це. Та цей... все музею. Залізничного вокзалу. Університет. Це якщо гуляти повністю по центру. Це все, от, до речі, це ж були митрополити, якраз. Боже. Да, Там був якийсь правда. Місцевий... Це, це Так, Там це ж українець був Євген, прізвище його Гакман. Якщо Накман чи Гакман. Ну, якось так. Ми зараз Питомов українське прізвище. Да. Це було місцем навіть такого і культурного. Релігійного українського життя і, до речі, архітектура, якщо підкреслити, зараз в ЮНЕСКО знаходиться це зараз Чернівецький університет. університет. А, якщо ну, хтось не був поїти, Чернівці це взагалі реально із цією резиденцією. А хто буде в Празі, сходіть до пологового будинку, ну там для матерів, там і так далі. Схожий мотивами, а тому, що це той же самий архітектор, видатний архітектор свого часу, Чех, Юзеф Главка. Юзеф Главка багато чого спроектував, і от на наших теренах, от на його шедевр, це резиденція митрополитів, Буковини і, і Далмації. Я в Чернівцях таке задоволення отримав, коли почав гуляти по якимсь закулкам, бо на місцеві дуже жаліються на те, що да, там афішна частина міста більш-менша, а все, що там по вуличкам, вже не в належному стані. Але я не звертав уваги на те, в якому воно стані. Я звертав уваги на е, топ, топонім, топоніміку назв е, вулиць, і дуже рідко зустрінеш там українське прізвище чи українське ім'я. Тобто, як правило, там німецькі родини, єврейські родини мають участь, угорські, і цим чернівці дуже. Захоплюють, так... тим що Боже, яка тут була мультикультурність? Це ж кайф, це наш кайф. В Чернівцях відчувається саме більше дух Австро-Угорської імперії, ну, на мою особисту думку, коли гуляєш, аніж у Львові. Хоч Львів був столицею реально величезного королівства, і це місто було, ну, мабуть, третє чи четверте по населенню, десь так. Але все ж таки Чернівці, Черновіць, як німецькою там мови було, воно якось було. Більш таким, якщо більше було панування, скажімо таке, от польське можливо, саме у Львові впливи, і Відень ставку робив в першу чергу на поляків. Якщо поляки підіймаються, ставочку на українців, типу, отак, от і от починають, як би сказати. На такому о, противагу робити, а Чернівці там же за переписом населення, там всіх майже порівно була своя частка. І там українці були не просто саме найменше. Там українці були о, німці, німецькомовних. Ну тут записували євреїв також, о, румуни і якраз українці. І щоб ти розумів, навіть от я зустрічав, його шукав в інтернеті, але не знайшов. Але коли я був в Чернівцях, там пам'ятник є Першої світової війни. Він встановлений, він там написаний чотирма мовами, чи трьома мовами, точніше, німецькою, українською і румунською мовою. І у це герцогство, воно насправді було в етнічному сенсі північна його частина. Це якби українська буковина, це з абсолютною більшістю українським населенням, отак, от до Чернівців. Після Чернівців південна частина Буковини, населення румуцьке. І саме Чернівці наполовині. І так як це столиця, звичайно, герцогства, тому воно і буде теж строкатим. Там буде... До речі, там ще було багато поляків. В герцогстві Буковина було багато поляків, насправді. І, якщо там погуляти, зараз є будинок, який був народний польський дім, народний румунський дім, український дім, там руський дім і так далі. Там їх багато, там Вірменська церква. І на архітектурі ти бачиш, що це все архітектура переважно другої половини 19 століття, початку ХХ. Тому що до 1800 там першої половині ХІХ століття Чернівці було, ну, можливо, хтось обрався, але це було селом, по факту. Воно було таким маленьким містом, заштатним, штатним, в Галичині, відібраним якраз в Османської імперії, але потім воно розцвіло. І зараз, наприклад, є ноточки, якщо ти будеш десь в. В Чехії, в маленьких містечках, от є ноточки чогось такого, от як в Чехії, можливо, як в Австрії, от такого, якраз, можливо, в Трансильванії, от саме тої габзурської епохи, якраз 26 листопада. Буду в Чернівцях з концертом в рамках свого туру. Цирк на дроті буду ще в 30 містах. Ви прямо зараз бачите на екрані афішу. Приходьте, буду радий вас бачити. Квитки за посиланням в описі під цим відео. Я зацитую е от е з документу. Низький рівень освіти західних українців вплинув на їх місце в структурі австро-угорського війська. Служили вони переважно в піхоті та обозі. Не так багато їх було серед унтерофіцерів та геть мало серед офіцерів. Натомість спрага до життя, намагання побудувати вдалу кар'єру спричинило те, що серед освічених українців з міст багато хто став вдалими військовими чиновниками, військовими юристами та лікарями. Найвідомішими прикладами є лікарі флоту Ярослава Куневський. У нього в гостях часто тусувалися такі типи, Ну, це я вже не цитую документ. Це не. вже наша трошки інтерпретація. Такі типи, як Іван Франко, Михайло Коцюбинський, Леся Українка, Гнат Хоткевич, Ольга Кобилянська, Олександр Олесь та Орест Зарицький. Е, Олександр Олесь. А ще Ярослав Окуневський є двоюрідним братом тієї самої Софії, Софії. Окуневської, що перша жінка-лікарка, жінка гінекологиня і спеціаліст з онкозахворювань в Австро-Угорській імперії. У нас є відео про історію видатних українок, про яких дуже-дуже мало відомо в колективній свідомості. Там, в тому числі, ми розповідаємо про Софію Окуневську. Це реально перша жінка-лікарка-гінеколог, яка займалася онкозахворюванням в Австро-Угорській імперії. В Австро-Угорській імперії було заборонено жінкам займатися лікарською справою. Вона всіми правдами правдами досягла цього права і була дуже кваліфікованою спеціалісткою. І ми забули ще про одну землю. Ми якби її, знаєш, от Галичина, Галичина потім Буковина, і третя частина, третя українська земля, яка була в складі Австро-Угорської держави, це Закарпаття. Але в Закарпатті не було ніякої своєї автономії. Тобто Закарпаття це було повноцінна частина Угорського королівства. Не не герцоспо... Це частина Угорського королівства, mm -hmm. просто частина Угорського королівства. Але Угорщина відрізнялася від Будапешт, скажімо так, від Відня тим, що Будапешт вів політику мадіарізації. Будапешт, як самі Угорці, націоналісти того часу казали, що ну, угорці здобули державу для угорців, не для кого для іншого. Тобто ми воювали ми за свою державу, тому тобто всі повинні стати угорцями. І вони проводили процес модернізації. Наприклад, якщо у цій Слітанії, те, що контролювалося Віднем, була освіта і україномовна, в університетах була, як би сказати, і гімназія українська була україномовна, перемишлі була гімназія, то нічого подібного в Угорському королівстві не було. Навпаки, були утиски інших націй. І навіть я пам'ятаю, ну, хтось робив порівняння на початку століття чи з наших революціяв кажуть, ми ж не будемо робити так, як угорці, що ми здобудемо свободу, а зараз будемо всіх типу, нацменшин пригнічувати. Тобто таке от було порівняння Ой. і а? Ой, <свіст> і було таке от порівняння. І власне Закарпаття було просто частиною складової Угорського королівства. Хоча на Закарпатті, власне, там багато саме жило українців, і як показав досвід, і на початку 20-го століття, і потім, уже в 38-му році, була проголошена якраз от, е, е, Карпатська Україна там. Ким вона була проголошена свідомими людьми, які були там. До речі, зараз в Угорщині... Августин Волошин, правильно звати людину? Да, Августин Волошин. Так, Августин Про нього Волошин. треба обов'язково окремий випуск. Може... Якщо ви хочете випуск про Августина Волошина, так. напишіть про це в коментарях. І в хусті якраз була проголошена і. Тут про Угорщину от цікаво те, що є угорці, які живуть в Україні, от Закарпаття територія, яке ближче вже є до річки, якраз до Тиси, там, от. там Берегове, наприклад. Я от ніколи не був саме там. Але я не знаю, що там вивіски угорською мовою, наприклад, там багато. От, це ж Путін зіймали, постійно розказує Ти і так далі. Тобто, ну це нормальна річ, коли. Він в своєму інтерв'ю Путін розповідає про те, що він там в радянські часи колись з дружиною взяв автомобіль, поїхав це ж, в ГДР ага. через Закарпаття, і він, здається, саме берегове там згадує. що Як він здивувався, що він їде, їде по Україні, а потім в берегове заїжджає, а там всі вивіски угорської. Ну, ну тому що за його логікою вона була в Советському Союзі, просто максимально всіх. І, да, Але от пам'ятаєш, ми, ми знімали про етнічні українські землі в Польщі, Білорусі, да. Росії. А Угорщина. От ми її пропустили. І от ми пропустили, але річ в тому, що по переписам населення, якщо ти дивишся, от, ну, коли угорці кажуть, що там Закарпаття наше, ну, скажімо, про тисячу років вони панували на цією землею. Тисяча. За тисячу років. Українці, які були там, слов'янський народ, який залишився і не асимілювався, я, я, я в шокі в шоці взагалі. І ставив свою позицію щодо України, державницька ідеї, ну це просто унікально. Що за тисячу років вони не стали просто угорцями. Але приблизно 300 тисяч зараз десь греко-католиків угорської церкви, греко-католицька угорська церква. Я. Греко-католицька саме угорська, угорська А церкова, чим вона відрізняється від рамках. І вона від була Мукачівська єпархія раніше. Вона була греко-католицька, А чим вони відрізняються 17... від інших греко католицьких Просто адміністрацією відрізняється. Ну, звичайно, вони використовують мову угорську, але вважається. Ну, це дуже складно зараз уже довести. Але серед них або навіть вони всі, це етнічні українці. Це колишні греко-католики, українці, які медіаризували Якраз ну впродовж уже от століть, продовж там 20-го, ну, стопродовж 19 століття, переважно і інша була історія українців уже в складі цислейтані Австрійської самої імперії, те що підкласно відню, коли школи я вже повторюю, коли там університетах дозволено, тобто є українська освіта. і навіть уже е, на початок 20-го століття, коли уся була ідея створити фед... Штати... Або Федерацію, або Сполучені Штати Великої Австрії. До речі, цією ідеєю був ецгерцог Франц Фердінанд, якого Гавріло, принцип сербський революціонер, вбив в Сараєва в 1914 році, 28 червня. То він теж він сам був би кінним ідеологом, але він мотивував і робив промоцію цієї ідеї. Яку випрацьовували, скажімо так, науковці австрійські створення цих штатів? Навіщо? Тому що вони бачать, що національний рух він дуже потужний? Що держави, нації, нації хочуть власні національні держави, а не жити... в? Катілки, але багато поміркованих діячів розуміли, що все ж таки Австро-Угорщина дає стабільність, Австро-Угорщину головне, переформатувати. Ну, ці такі сподівання були у ну, надніпрянці, наприклад. Да, ідеї Федерації, Федерації в Російській імперії, тільки хай вона буде республіканського типу. Ну, перші три універсали: вони ж не про незалежність, вони ж про автономію. І це було така ідея, була якраз О, схожа автономія. От. була в Австрій угорщині. Цікаво дізнаватися цінові факти для того, щоб просто усвідомлювати паралелі да історичні, ну, які відбувалися. Це ж ми зараз вже думаємо про ті часи з нашої колокольні, уявляючи сьогоднішній час, маючи сьогоднішні знання. А коли і, і так чисто поверхнево, більшість українців ставиться до всіх цих. Бажань створювати якусь там російську переформатовану імперію в ті часи, як зраду, що. А чого ж вони зразу не захотіли Незалежну Україну? Ну, так тому, що люди тоді не думали такими категоріями. Не, не було таких ідей. Популярні ідеї Ідеї були, були але от не думали такими категоріями, тому що ну, нам легко, скажімо, ну. Достатньо легко, не не дуже легким скаби, достатньо легко дивитися, аналізувати, коли в тебе вже є багаж фактів, коли ти бачиш, коли ти можеш проаналізувати. Так, від Треба а ж було я, так. треба так, тому що ти зараз живеш так. А вибачте, а через 50-100 років щодо нас, як будуть дивитися щодо української держави, щодо рішень, да, там влади і так далі, до суспільства, до української нації. Вони ж будуть розглядати там різні там от речі. Якщо хто доживе до тих часів, нам ну, всім буде дуже да, стидно. Запишіть стрім потім. <свистач> і хотіли перформатувати. І до речі, українцям. Франц-Фердінанд хотів, щоб у кожної нації 11 націй було визнано, у кожної була своя якась національна провінція. Вибач, 11, 11, <свистач> Фер... 11 друзів Франца Фердінанда. 11 друзів Франца Фердінанда. Да. В Україні з поляк, Румун, так далі. І, і одна із провінцій, якраз Галичину, треба було розділити. І частина якраз Галичини, Східня Галичина, вона повинна була бути якраз національною провінцією України. Цей проект був звернутий ще в 1908 році. За що ж в принципі вбили Франца Фердінанта? До того вбили спадкамець престолу Рудольф наклав на себе руки і вбив свою дружину. Потім дружину Франца Йосифа, ось усього вже... Імператора, який 60 років править в кінці 19 століття в Женеві вздовж озера, вбив італійський анархіст. І 60 років було. До речі, цей вчинок не дуже зацінили навіть інші анархісти. А він хотів бить іншого там монарха якогось uh -huh. і каже: ну, не було, а мені було все рівно, я вбив її. Є, Щоб був, не зря та. виходив на воду. Тимаські 24 роки, в 25 було цьому анархісту. Це ж ну, це ж маст Анархіст, той час революціонер. Це і ми пам'ятаємо, що в ті ж часи приблизно сталося Вбився вбивство Олександра Олександра Другого. Олександра Другого. Ну, ну, трішки трішки рані рані Умберто І, це Віталій. 1900. 900 році, щоб грохнули, Короче, крім весни народів, там ще й парад oh. вбивств монархів. Це да, царівства, да. Але ну, це була популярна річ. Знаєш чому? Тому що вважалося, що після вбивства монархів почнеться якась революція. Після вбивства Єлизавети Баварської, дружини Франца Йосифа, ніяка революція не почалася 1908 році іде анексія, окупація. Анексія так повноцінно йде Боснії. Бо до того моменту Боснію віджали ще в кінці 19 століття у Османської імперії. Вона була під управлінням, скажімо таким, протекції Австрії австро угорщини І потім, коли вони зайшли, вони управляли разом, що Австрія і Угорщина управляли разом цією е, е, Боснією, якраз, і в Боснії утворилося навіть своє військо окреме, третє складове або четверте складове цього громади держави. І там в Сараєва. Коли Ерцгерцог проїжджав, Франц Фердінанд, є фотографії. 1914, 1914 рік. 14 рік це безпосередньо вважається ну як причина, початок Першої світової, бо потім Сербії виставила ультиматум, якраз Австрія. Ну, Австро-Угорщина. Але ж все-таки причини не ну, були на, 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 іншими. Але трішки не на, налаштуємо оптику: а, значить, Франц Фердінанд, а, це імператор Австро-угорської імперії. Це 19... Ерц -Герцог. Ерц -Герцог. це Спадкоємець, престолу. Ну, це головний. Ну, головний Франц Йосиф. Це Ага, правило. ні, це все-таки не головний. Це ерцгерцог, це Архікнязь, це спадкоємець просто. Спадкоємець. Це той, наступний. хто наступний повинен бути після Франції. 1914, 1914 рік він, значить, проїжджається по Босні Сараєво, а, ти кажеш, Сараєво. да, не Сараєво? Ну, я Сараєво кажу. Може... Ну, Сараєво, можливо. Я... Е, Сараєво Сараєво він, значить, катається. І серп сербський хто? Анархіст, революціонарний. Ну, анархіст. Він представник якої політичної сили? Що він хотів? Просто революцію? Чи хотів незалежності Сербії, чи в чому ну, полягав його? Частина Сербії була під власна якраз Австро-Угорщині. Це раз. По-друге, Боснія ну це ж населення було частиною якби і сербами, як ми, ну, це зараз ми взагалі сказали. для окремого випуску. Так, там. Це для окремого випуску. Взагалі там все бурлило, бо відень йшов на південь і він намагався управляти якраз Балканами. І це не подобалося звичайно таким людям. І це та ж сама аналогія, як ну можемо сказати, національний рух, рух і вбивство. Імператорів, вбивство, якраз тих, хто повинні наслідувати престол. Вважалося тим, що це дасть можливість розколихати там імперію, наприклад, і далі створювати вже свої держави. Як? Це вже ніхто не задумувався. Ну і Гавріло, принцип, його відразу пов'язали. Він там хотів щось стікти і так далі. Він відсідів, помер. Його не розстріляли? Ні, його не розстріляли. Їм там довічне щось дали. Він був молодий, щоб отримати якраз смертний вирок, тому його засудили на максимальний термін, позбавлення волі. 12 років наскільки 12? молодий, 12. був. Йому було 19 нас... років. У тюрмі його тримали в тяжких умовах, погіршених війною. Ну, понятно, що в 28 квітня 1918 року він помер. У але все одно, що 19 років значить його не можуть стратити, да? Ну да, по як... їх там законам. Ну, я законодавство Австрогоської імперії не вивчав. Не знаю, але як сказано, от. Того. ну але цікавий такий, этот, як його, юридичний. Як це называется? Ну, австрії пробіл, що от є да. можливість лазейка. Да. юридично законодавча лазейка, як вбивати так представників бивати, монархічних родів і, 12 років і, і піти да. іще одного по ньому. Да. І, от, до речі, Гаврило, принцип вважається із певних героїв Сербії. А насправді, от саме з цього вбивства, це було, знаєш, як маленька така ну не іскринка, але як от є порохова бочка, Чорний і лебідь. вистачає тільки от. Маленьку, от зараз можна назвати це чорний лебідь. Чорний лебідь і все. І починається перша сто війна. Спочатку це було не дуже зрозуміло. Австрія робить ультиматум Сербії, Сербія впрягаються братушки, Росія. Це ж атуда йдеться. Це ж ведеться, що отуда там коріння впущене. Да. Ну і починається заміс. австро Угорщина в з Германською імперією. Yeah. Перша світова війна також це тема для окремого подкасту. Але я хотів такий момент у тебе спитати. Часто Путін артикулює до того, що та це взагалі все, що це з Україною пов'язана, мова, культура і вся ця держава. Це австрійський генштаб вигадав. Mm. Що це за австрійський генштаб? Чи можеш ти спростувати чи підтвердити гіпотезу пана Путіна? Нам би такий австрійський генштаб, який би взяв би і просто нахер би уніштожив російську якусь ідентичність, щоб отак от скрутив. Знаєш, якщо вони створили українця, я б хотів, щоб вони просто знищили отак от, ідентичність у от росіянського, яка існує на даний момент. Мене просто чуть підкипіло. Ви не бачили останнім часом там, ну, там новини і так далі опозиціонери. Uh, в Берліні марш вони будуть проводити, російські. проводить uh, российские. Владимир, 9 мая, Владимир да? Карамурза, историк, Яшин і Юлія Навальна. І у ця, вибачте за це слово. Та не відпускайся до цього этого уровня. Взяла опозиціонерка Юлія. Народ не виноват, это война только Путина и так далее. Боже, сколько уже доказательств, разных чат-рулеток, доказательств просто, я не знаю, тиктоков, что они просто кровопийцы, им воевать надо. Да, я разумею, что есть доля россиян, которые живут просто в комфорте, в местах, и они просто живут, как жижа, просто живут. Просто те люди. А ну, ну як так? це дотепно, що через І... роки історичними документами будуть не історичні документи, а, а? Чатру... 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 Так це є доказ прямий, коли воно каже, що ви українці ви повинні всі здохнути. Ну типу, а що йому Путін це сказав зробити? Ні, звичайно. Він самостійний. До чого я веду? Просто оця позиція російська, вона все рівно імперська. Вони все рівно вбачають Росію великою, як її чоловік казав, Крим, не бутерброд, що там ділить, і так далі. І от росіяни, росіяни, навіть такі опозиціонери, деякі з них вважають, що ну, українці це все одно браття, це все одно поменше. А ця коріння, воно йде як от в трієдійної -ну концепції русского народу, але в трієдіну концепцію вперлись про український національний проект, де українці, русини Австро-Угорщини, малороси Російської імперії взяли для себе один термін свідомості української ідентичності Україна, українець, українка, і це не взялось десь неба вигадано. Ну, це ти до того, що вони не можуть повірити, що ми самі да, тут розібралися але... з цим. Да? Що це хтось допоміг, да. хтось придумав. Австрійці, австрійці допомогли? Австрійці допомогли. Коли була Перша світова війна, вони з цієї Галіції, вони якраз там русських вони зробили українцями. Так не було їм що робити, і Стільки вони проблем. заслали цих українців к русским в. Малоросію. і вони там почали делать Україну. Що навіть гетьман з'явився у них скарапацький Російський генерал. Типо, ну дивись, це просто унікальна імперія австро-угорська в такому випадку, якщо це правда. Бо вони умудрилися ст ст вони умудрилися створити нашу національну ідентичність, паралельно розвалившись самі. Да. Так, знаєш, що? <рес> Треба було собою австрійці займатися, ви витрачали час на нас. Безумовно, австрійський ну, генштаб, австрійці використовували українську, український національний рух, але вони його не створювали. Вони використовували його, наприклад, на противагу польському рухові. Звичайно. Австро-Угорська імперія, Австро-Угорська держава це держава, яка визнала існування Української Народної Республіки. Треба не забувати. Це ця держава, германська імперія. Там Болгарія, Османська, Османська імперія, імперія. доєдналися, але після Брест Литовського мирного договору це держава, яка визнала Україну. Визнають українців. Вони їх не створили, вони їх визнали, що вона є. А з ким підписували договір? З малоросами і русинами в Брест-Литовській ні. Звичайно, вже з українцями. І це ж росіяни кажуть, що в австрійському генштабі розвалілі. Я розкажу свою особисту історію. Мені було 15 років, я сидів в контакти.ком.ру чи що як воно було? Як ми всі сиділи в контакті, не як же ж було сидіти? Конечно. І я пам'ятаю, познайомився з якимсь типом із Росії. Оце що, блін, Це ж інтернет. І ми ж типу такі були, якби ну, та вирушували. Він питає у мене, а ти какої національності? Ну, я пишу, українець. А він типу каже: ні, це громадянство, ти національності якої? Я говорю: А я не можу вдуплити, що він мені хоче. Кажу, ти українець. Українець нет такої національності. есть либо русский поляк и так далее там ага. ты кто я говорю а я такие типа не понял что задвиж пошел что ты понимался эти было в правой группе так так типа братушек славянских есть братство короче вот и я таки типа обурю с этим фактом и кажу в смысле типа я говорю так а и он меня не скидывая фильм называется художик Просто хрен, <реш> посмотри там всі ответы. <реш> з собою, типа. Да? Він скидує мені фільм, який називається уби...", ну, Як убить в себе русского». <реш> це документальний фільм, який надо назвати художнім фільмом. Ну, звучить непогано. Как убить себе русского», Знаєш, а... що там розповідається? Сама задача поставлена непогано. Це щоб ви розуміли, шановні, а, які декаріння Українофобії, україно тропії, чи як там, коли бояться Україну, ну ага. взагалі, це не тільки вороніни. Хоча там Вороніних уже все. Там фільми, серіали, братва, Там, ще, сука, за Крим, Ой. ви що ще... за Крим там відповідаєте і так далі. Це всюди було. І оцей фільм які показували по РТ, НТВ і так далі. І я його спеціально подивився, що цей тип мені скинув. Як убить себе собі Там розповідається, що жили жили русские и пахали землю условно. Жил один народ, одна імперія. І от в початку 20 віка австрійці пустили корні української ідеї. І ці предателі предатели, почали начали себе вбивати русских і стали украинцами. А на самом деле это все было сделано для того, чтобы розвалило Російська імперія, ogromne велич, <реку> велика <реку> могуча Росія. І знаєш, він він ще додає слова Отто фон Бісмарка, канцлера Германської імперії, творця фейкові, да? Ну, ні, ну, я, я не пам'ятаю, що це фейкові, може це і правда. Там є якась цитата, яку вони постійно цитують, він і казав, що вже 30 трьба... разів довели, що це не було ну, такої там, фрази. Ну, я, щас, ну, mm -hmm. я щас не буду братися за достовірність, але може бути, що так сказано. Тому що ну, розуміючи контекст і бісмарк, він теж мог сказати в контексті певному, а використати так, що типу Росія. Uh, типу, українці придумані, щоб розвалити Росію. Типу в такому плані. Та навіть якщо так, це офігенно. <laughs> я ну, типа <laughs> чувствую, що не розводив. Можемо себе ідентифікувати да. людьми, які вигадати. Вигадані, вигадані для того, щоб в австрійському генштабі. Це треба вже футболки такі робити. Типа вигаданий да. в астрійському генштабі. Да. І от у цей фільм я дивився, він реально художній. Він просто несе чушь. І я йому пишу цьому типу снова кажу: А ти якої національності? Типу, ну, звісно, він російський. Я говорю, слушай. Я говорю, где Австрія? Я говорю, а где, типа, ну, я сказав, в Сумській області. Ага. типа, Корні, я говорю, там моя бабуся, моя прабабушка, всі говорили на цьому языке. А він же, що це русский язик? Ну, Парічів. Австро-Угорська імперія, твоє бачення сьогоднішнього ставлення до нашого минулого. Бо ми так зафіксовані на Російській імперії. От весь дискус, ну, зрозуміло, війна, тобто ми обговорюємо, що. Було неправильно, як знущалися, закони згадуємо, щось там деколонізовуємо і так далі. А австро угорська імперія це ж ну, теж якась певна колоні... колонізація. Тобто нам треба деколонізовуватися чи навпаки ставитися Окей, круто, ми були частиною Європейської імперії. Давайте Я цим розуміш, пишатися. Як, е, яка цікава історія, що австрійці, як імперський народ, який панував, який мав свою династію, Габсбургів, uh -huh. живуть ще в своїй республіці? Ти чуєш якісь імперські амбіції австрійців? Ну. No. Ноль. Які кіавстрійці не зустрічав, вони до між... двох часов дня з квартир не виходять, вони Ви, скільки кафешка чи магазин, особливо, коли в менших містах. Вони не люблять, щоб ти куди-то ну, бігти. Австрії це, типу, повільно, навіть, типу, там, на автобус або на касі. Типу, це поганий тон. Якщо ти питаєш, що я, я спішу, пропустіть мене, це поганий тон. Типу. Це ну, такий спокійний народ, який не бачить завоювання і не каже про історичну Австрію разом з частиною Румунії, разом з частиною України, Чехії і так далі. далі. Спокійно ж, тому що ця імперія розвалилась, переформатувалась, стали нові політичні еліти, які створили республіку. Все. В нашому випадку. Існує Росія, яка не розвалилась. Імперія, як була білою, царською, стала червоною, сталінською, скажемо так, потім просто совєтською. і вона є от зараз путінська. Да, це така от імперія, гниюча, яка з моги в могилу собою бере Україну, якраз тягне рукою двома руками. Якщо б Росія стала би маленькою, от як Московської області, звідки вона походить середньовіччя, то можливо, ми б ставилися до російської імперії зовсім інакше. Ми б ставилися на неї більш-менш адекватно. Це точно. Тому що дивися, якщо б зараз Австрія умовно напала, то я б не думаю, б в Чернівцях, у Львові, багатьох містах України Івано-Франковську стояли б пам'ятники Францу Йосифу. Причому це сучасні пам'ятники там нульових чи коли поставлені. Кафешки, які там в і так далі, віденська кав'ярня там в Чернівцях, тобто mm. використання німецької мови. Ну так, звичайно, тобто, це безумовно. ідея. І в даному випадку Австро-Угорська імперія, звичайно, залишається не повністю, але певною мірою. Бо не не всі люди, які живуть на заході України, якось згадують Австро-Угорську імперію. Ну немає. Більше якось так, Польщу так можуть згадувати. Але. Власне, використання, як ну, не бренди, як кав'ярні різні, заклад харчування, щось іде, оця Австрогоська імперія. Вона на противагу Російській імперії мала людське обличчя, українцям там дозволено бати було свою українську руську ідентичність, русинську ідентичність, скажімо так, але все ж таки це була імперія свого часу, яка ну управляла. Габсбурги просто були гарними менеджерами, вони вміли це правильно робити. Я коли вчався в Італії, ну італійці ж теж були під Габсбургами, північ Італії. І коли ми вивчали, коли австрійці захопили Мілан, що вони робили? Вони не відразу зробили там супер мега, якісь там податки і так далі. Вони зробили парки, вони побудували все, що треба, а потім просто брали податки. Вони робили хитро це. Хочеш, даїть корову, дай їй нормально їсти, дай їй нормального сіна, дай нормальні умови, тоді дай молоко. А не те, що ти прийшов і останнє видаєш. Габзбури так не робили. Вони не висмоктували всі ресурси. Вони давали, вони робили повільно, все, -все бувалось красиво, але вони через податки, фіскальну цю систему. Тому можна. Я вважаю, що ну, Австрогольська імперія це достатньо велика частина нашої української історії, яку ми ще теж не можемо ну, повноцінно її ну, впізнати. Тому що коли ми вивчаємо Івана Франка, Іван Франко це Австроугорщина. Як не крути. Леся Українка хоч народилась в Російській імперії, але коли подорожувала їздила, вона була в Австрогорщині. Вона відвідувала відень, наприклад. Історія той же саме Софія Куневська, як просто ми кажемо. Ми назвати можемо багато людей. Вільгем Гаузбург, якому ми пригадали. Навіть Зігмунд Фройд. Зігмунд Фройд. І це історія Австрогорщини. Це історія того часу, коли люди жили в одній державі від Трієста, від північної Італії, ось до Тернопіля. Ту уявляєш? Це це ви, Євросоюз. Ви, — да, Так це і кажуть, це щось схоже. Тим паче, коли була ідея переформатування на, а, а, в таку от федерацію, скажімо так, от такого федеративного типу, Штати, як Сполучені Штати. І в цілому, а, в цілому на даний момент, я от інколи я от, а, зап, запитав у своєї дівчини, кажу, слухай, ти була в Австрогорщині? Ну, була в Відні. Я кажу, окей, ще де була? Там більше не було, я кажу. Та ні, ти була. кажеш, та відчіпись ти від мене вже своє Австрогольщина. Я кажу, та ні, ти була. Ну, де я була? Так, що коли в Італії? я кажу, та ні. Каже, ти недавно була, ось влітку. Я кажу, ти була влітку? У Львові. Я кажу, та, а ще ми з тобою де були? Тіпо, в Черницях. А це реальна територія, яка належить Австрогольській державі. І коли ми от розуміємо: я от раджу: навіть коли ти йдеш поїздом, ти побачиш від... вокзали маленьких станціях. Коли ти заїжджаєш уже Тернопільську область і їдеш далі, вони відрізняються від тих станцій, що в російській імперії були. І я тобі кажу, що навіть по архітектурі це те ж саме, що на півночі Італії було. Ну от так, от ну там, в Тіролі, наприклад. Любі наші глядачі, нам дуже важлива ваша підтримка для того, щоб продовжувати знімати подкасти комік плюс історик. Прямо зараз ви на екрані бачите всіх людей, грошодавців, які підтримують наш проект. Ви можете доєднатися до цього списку меценатів, стати нашим youtube спонсором підписатися на Patreon або на банку від Монобанка. Монобейс називається платформа грошодавців. Окрім того, що ви будете підтримувати цей проект, і цей проект буде продовжувати існувати. Ми ще й додаємо у вас закритий телеграм. Чат з обраними глядачами, де спілкуємося з вами, надаємо джерела, за якими готуємося, бонусні матеріали, які не потрапляють в основну програму, і багато багато іншого. Ми вдячні кожній людині, яка допомагає нашому проекту існувати.